У військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади тривають комплексні тренування на полігоні. У Миколаєві відзнаками нагородили 30 військових волонтерів. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади тривають комплексні тренування на полігоні. Про будні десантників дізнавалися кореспонденти Суспільного. Ранок військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади почався з занять на повітряно-десантному комплексі частини. Далі – відпрацювання методики завантаження в літальний апарат та десантування з нього. До полігону дістались пішим маршем. На полігоні навчальні стрільби, інженерна підготовка та домедична допомога. Військовослужбовець із позивним «Мультон» говорить, правильне накладання турнікету самому собі може врятувати життя. Голову не піднімаємо. Голову не піднімаємо. Вправа 3М укладання жгута на бідро. Переводимо до дії жгут, надіваємо, натягуємо. Поранення в ногу, там, осколочне, кульове. Заняття 2-3 рази в неділю є. І медицина. Да, медицина. Відпрацьовують стрільбу по мішенях. Командир відділення Валерій говорить, навчальні стрільби допомагають відпрацьовувати точність. В даний момент проходить курс стрільби по мішеням з різних розстояній. Оцілення, я питаюся, уразити мішені на різних відстанях. Ну, проходить доволі таки часто. Зараз у нас проходить РТСЗ, це ротні тактичні стройові заняття, підготовка до ротних тактичних навчань. Особовий склад відпрацював інженерну підготовку. Виробляли запал та підривали тротилову шашку. Військовослужбовець Віталій говорить, у бойових умовах це вміння необхідне. Працювали в двойках, в парах, тобі ж одні прикривають, другі підривають. І відхід від місця підриву, є особовий склад, який залучається в перший раз до таких занять. Всі справились, цілі, здорові. Миколаївські десантники постійно вдосконалюють свої навички, говорить пресофіцер 79-ї бригади Олександр Молодцов. Всі наші заняття проходять в умовах задимлення, тобто це і медицина, і приведення зброї до нормального бою, і методика дій в пішому порядку, і відпрацювання вправ стрільб. Особливо додає такий нюанс, що це все зроблено після того, як десантники зробили кількакілометровий марш зі повним спорядженням, з протигазами, з рюкзаками, зі своєю штатною зброєю, з індивідуальною зброєю і колективним озброєнням. Тобто це все переносилось на своїх плечах, це все разом з цим долалося пересічні ділянки місцевості. Це вже потім ми закріплюємо ці всі знання от безпосередньо тут, в навчальних місцях полігону. Частина ротних занять відбувається також вночі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 30 військових волонтерів нагородили відзнаками «Навіки вірні» за їхню діяльність. Наталія Ємельянцева – одна з тих, кого нагородили відзнакою. З 2015 року жінка допомагає військовослужбовцям, які звертаються до волонтерського посту на Миколаївському автовокзалі. Я не знала, як я можу допомогти спочатку. Тобто сидіти вдома, вже дивитися новини, не було сил просто. А такий спосіб, тобто ти приходиш, приносиш з собою щось, частинку свого, ти спілкуєшся з людьми, ти їм допомагаєш. Тобто допомагали не тільки ж ми з білетами, і допомагали там і психологи були, і медсестри, і швидку викликали, і з водіями сперечалися. Тобто там різні ситуації були під час цих років, тобто, і проходить час, і деякі хлопці зустрічаємося, і ми вже обіймаємося як добрі друзі, тому що це таке, ми допомагали їм, вони допомагали нам, тобто пережити цю ситуацію взагалі, війну. 56-річний Володимир Мінаков потрапив до четвертої хвилі мобілізації. Говорить, зустрічі з волонтерами на сході країни нагадували про домівку та не давали впасти духом. Було досить таки тяжко, тому що після Донецького аеропорту мій підрозділ, який приймав досить таки активну участь в цих подіях, вийшов з боїв,
вийшов з пораненими, на жаль, з загиблими, досить таки зневірений, в тому числі в командний склад, який їм керував. Тому працювати приходилося в досить таки складних умовах. І знову ж таки, бачачи, що ще ми постачання не дуже чітко налагодили, перших, кого запросив, волонтерів. І ці волонтери приїхали за 600 кілометрів з мого села. Вони привезли майже 1,5 тонни продуктів для мого підрозділу. Ну, по-перше, що особисто я для себе зрозумів? Те, що я тут не один. Критерії дуже прості. Ми попросили основні волонтерські групи, які є в Миколаєві, а саме Кикімра, це в'язальна сотня, це кулінарна сотня, це волонтерські пости Миколаїв, автовокзал і інших волонтерів. Ми запросили дати списки і запросили цих людей. Дуже часто офіційними шляхами наша армія, на жаль, не всім забезпечена. І саме те, що шлють наші люди, чим допомагають наші люди, починаючи від відремонтованих БТРів і закінчуючи посилкою самих там якоїсь простої їжі домашньої, там сітки маскувальні і так далі. Саме це підтримує наших захисників, які бачать, що да, дійсно тил про них не забув, Україна їх пам'ятає. 5 грудня Асоціація учасників та інвалідів АТО вручить нагороди ще 27 волонтерам. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово моїй колезі з ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.